Інформаційний день на телеканалі NewsOne триває. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. І продовжуємо головні актуальні теми цієї інформаційної доби. З задоволенням представлю нашу гостю, народний депутат 8-го скликання Оксана Продан. Разом із нами, пані Оксана, вітаємо. Доброго дня. Дякуємо, що завітали. Наше інтерактивне опитування пов'язане з подіями завтрашніми, коли мають прибути евакуйовані з Китаю українці, і те, як, власне, їх зустрічають в Україні. Питаємо у наших глядачів, чи боїтеся ви евакуйованих людей з Китаю у своєму регіоні. За годину маємо більше 2000 дзвіночків опрацьованих. І бачите, яка динаміка. Це, звичайно, не репрезентативне співвідношення, як і опитування, але так реагують глядачі нашого телеканалу. А чим це можна пояснити? Ну, я думаю, що все-таки не людей бояться, а вірусу, який може бути. Да? Люди ж не є страшні. Ну, це пояснюється недовірою людей до системи охорони здоров'я взагалі. Ну, дивіться, в Міністерстві охорони здоров'я ж говорили про те, що на борт цього літака будуть брати людей, які не заражені на коронавірус. В чому проблема? Чому Як визначити, заражені чи не заражені? Якісь системи ж вочевидь є, які там, до речі, і в Україну вже теж прибули. Ні, тобто будуть всіх запускати по тесту чи по температурі? Якщо по температурі, то ми ж з вами розуміємо, що температура може бути потім. Якщо по тесту, то хто робить той тест? І, до речі, ніхто з Міністерства охорони здоров'я не сказав, що ми будемо тести робити кожного, перш ніж приймати. І третє питання, а що, якщо хворий громадянин України, він же не має права попасти в Україну назад? Да? Тобто, насправді, питань дуже багато, і вони всі в такій етичній площині знаходяться. Ну, особисто ви, як би от відповіли на наше інтерактивне? Ну, людей я не боюсь, а віруса так, ми всі нормальні люди, ми всі боїмося вірусу, тому що ми не знаємо, як з ним боротися. Якщо така жорстка країна, в якій дисципліна і можливості, як Китай, не може на даний момент з цим справитися, то, звичайно, ми розуміємо, що це складно і треба все зробити для того, щоб мінімізувати ризики.